схиламонись ко наші голови за тих, хто не повернувся до рідного дому, хлопців, що стали небесною сотнею, за тих, що полягли у зоні АТО, за тих, хто не побачить більше синього неба над золотавих степів, кого рідна мати і батько більше не зможуть побачити, тих, кого не обнімуть дочка чи син, не поцілує дружина, кохана дівчина, не приголубить мати.